У Харкові суд обрав запобіжний захід для двох чоловіків, яких підозрюють у викраденні місцевого жителя. Їх затримали ще 23 січня у будинку на Кіровоградщині, де ті тримали зв'язаного мотузками заручника. Ми з поліції, з московського відділу поліції, з Харкова, приїхали спеціально за тобою. Сейчас. Можете? Затримані наглядали за чоловіком, аби той не втік. Что ты делал с этим парнем здесь? Я ничего не делал, я не ухожу. Ты охранял и кормил его? Про викрадення харків'янина заявив чоловік, який став свідком. Він розповів, що вдень на парковці торговельного центру троє невідомих силою заштовхали людину, яка сильно пручалась у машину. Заручник додав, усе сталося біля відділення пошти. Я приїхав на нову почту. Сюда возле машины стал, двое вперед подошли к машине, один был сзади. Я посмотрел на того, кто был сзади, он меня, ну, и отвернулся, подходил к машине. У меня сзади начал глушить вот так вот, отправили запихивали машину. Автівку постраждалого викрадачі залишили на парковці з усіма речами, а викраденого зловмисники повезли у Кіровоградську область. Вони не висували жодних вимог ані до родини, ані до постраждалого, і лише постійно його принижували та били. Одразу після звільнення заручника оглянули медики. Згодом ж його передали рідним. Батьки розповідають, син був у шоковому стані. Зараз чуть-чуть він прийшов в себе. Начало плохо, очень плохо себе чувствовал. За даними правоохоронців, жодних причин для викрадення цього чоловіка не було, адже він не працював, а лише допомагав батькові із бізнесом. Кредитів чи боргів родина не мала, і їй ніхто не погрожував. 46 та 45-річним чоловікам повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» Кримінального кодексу України. Наразі слідчі з'ясовують причини викрадення харків'янина, а також встановлюють усіх причетних, зокрема, чи був замовник. Двом затриманим загрожує позбавлення волі до 10 років. Наразі за рішенням суду на час слідства вони перебувають під вартою без права на заставу.